Всім привіт! Мене звати Станіслава Трацюк, і сьогодні ми поговоримо про 20 фраз, щоб підтримати розмову польською мовою. Поїхали! Перша фраза – як можемо погодитися? Згадзам ще з тобою. Я погоджуюся з тобою. Згадзам ще з тобою. Або теж так мишле. Теж так мишле. Я теж так думаю. Теж так мишле. Згадзам ще з тобою. Наприклад, хтось вам говорить, «Діш єст так горонцо, треба пусть на лоди». І ви відповідаєте, «Теж так мишле, згадзам ще з тобою, ходьми на лоди». «Теж так мишле, я теж так думаю, згадзам ще з тобою, я погоджуюся з тобою». Наступна схожа фраза «Маш рацію». Така, як українською мовою «маєш рацію», «ти правий». «Маш рацію». «Маш рацію». «Діше є дуже горонцо і мусимо десь вийти». «Маш рацію». «Маєш рацію». До речі, за допомогою фраз можна також вивчати і граматику. Ось, наприклад, ми маємо фразу в українській мові «маєш рацію». Польською вона звучить як «маш кого цо рацію». «Маш рацію». І ми вже собі знаємо, ага, кого що, жіночий рід, «маш рацію» закінчується на «е» носове. «Маш рацію», ти маєш рацію. І за аналогією ми можемо сказати, наприклад, «маш сестре», чи «мам цікаву ксьоншке», чи «там цікаву ксьоншке». Тобто в жіночому роді все буде закінчуватись на «е» носове. Маш рацію. Маш рацію. Та książka jest ciekawa. Czytam ciekawą książkę. Наступна фраза, щоб підтримати розмову. Видає мі ще. Мені здається. Видає мі ще. Видає мі ще, що буде дощ. Мені здається, що буде дощ. Видає мі ще, що. Ще одна фраза, щоб висловити власну думку. Уважам, же. Я гадаю, що. Уважам. Я думаю, я гадаю. Уважам, же маєш рацію і повинніśmy пусть на льоди. Я вважаю, що ти маєш рацію і ми повинні піти на морозиво. Уважам, же. Я гадаю, що. І дуже схожа до неї фраза. Мишле, же. Я думаю, що. Мишле, же. Уважам, же. Я думаю, я мишле. Мишле. А носове в кінці. Мишле, же дішей цілий день буде добра погода. Я думаю, що сьогодні весь день буде гарна погода. Так само, щоб висловити свою думку, можна сказати моїм зданням. Що означає на мою думку? Моїм зданням. Моїм зданням маєш рацію. Повинніśmy пусть на льоди, бо дійсно є дуже горонце. На мою думку, ти маєш рацію, ми повинні піти на морозиво, бо сьогодні дуже гаряче. Моїм зданням. Моїм зданням по-іншому можна сказати «ведвук мені». «Ведвук мені» теж означає «на мою думку». Це така синонімічна фраза. «Ведвук мені». Коли ми з чимось не погоджуємося, або хтось нам розповідає щось таке неймовірне, можемо сказати «не вірже». «Не вірже в то». «Я в це не вірю». Наприклад, хтось нам каже «за хвіля бенде дещ». А ви таки дивитесь на небо, там жодної хмаринки, і ви кажете «не вірже». «Нема жодної хмурки на небі, як і дещ». «Не вірже». Ну, а якщо з погодою так буває, як у Львові, що ніколи не можна сказати, яка буде погода, то ми кажемо «не вім ніц о тим», яка буде дійсно погода. «Не вім ніц о тим». Я нічого про це не знаю. «Не вім ніц о тим». «Не вім ніц на тен темат». Я нічого не знаю про на цю тему. «Не вім ніц на тен темат». Або можна ще сказати «трудно повідять». Będzie dzisiaj deszcz czy słońce? Trudno powiedzieć. Mieszkamy we Lwowie, a we Lwowie zawsze trudno powiedzieć, jaka będzie pogoda. Trudno powiedzieć. A коли вас запитують про щось, в чому ви некомпетентні, то просто можете сказати «не mam zdania». Я не маю про це ніякої думки, бо я не розбираюсь. «Не mam zdania».
Na przykład żona się pyta, jaka sukienka bardziej mi pasuje, ta czy tamta? No i można powiedzieć, nie mam zdania. I ta jest ładna. Nie mam zdania. Ale w zahali, kiedy drużyn zapytuje, jaka sukienka jej більше pasuje, to kraście na kazaty nie mam zdania. A kazaty, що i tak jesteś bardzo ładna. Nie zależy od sukni. Якщо не хочете продовжувати розмову на якусь тему, можна сказати, то мене не інтересує. Або не інтересує ще тим. Я цим не цікавлюсь, чи це мене не цікавить. То мене не інтересує. Не інтересує ще тим. Це мене не цікавить. Я цим не цікавлюся. А навпаки, якщо щось вас цікавить, то можна підтвердити і сказати, то цікавий темат. Це цікава тема. То цікавий темат. Зверніть увагу, що в польській мові слово тема чоловічого роду. Темат, то є он. То цікавий темат. То цікавий темат до омовлення. Це цікава тема для обговорення. Щоб запитатися у когось його думку, можна використати питання. Як уважаєш? А ти як уважаєш? А ти як думаєш? А ти як уважаєш? Або ще одне. А ти як мислиш? Як ти думаєш? Як мислиш? Як уважаєш? Трішки складніше. Co masz na myśli? Це коли ми розмовляємо з кимось і ніяк не можемо зрозуміти, про що йому йдеться. О це ci chodzi? Про що тобі йдеться? О це ci chodzi? Або, co masz na myśli? Що в тебе в голові? Що в тебе на думці? Co masz na myśli? Ще складніший варіант. Co chcesz przez to powiedzieć? Що ти хочеш цим сказати? Co chcesz przez to powiedzieć? Na przykład, kiedy żona pyta się, która sukienka bardziej mi pasuje, ta czy tamta? A pan mówi, nie mam zdania. I żona wtedy mówi, co chcesz przez to powiedzieć? Że żadna? Що ти хочеш цим сказати? Що ніяка? Ну і тоді потрібно казати, chcę tylko powiedzieć, że w każdej jesteś najpiękniejsza. Я тільки хочу сказати, що ти в кожній найгарніша. Chcę tylko powiedzieć, że w każdej jesteś najpiękniejsza. Chcę tylko powiedzieć, że. Я тільки хочу сказати, що. Якщо ви в компанії з кимось розмовляєте і хочете когось перебити, то потрібно бути ввічливим і перепросити. Przepraszam, że przerywam, ale chcę coś powiedzieć. Перепрошую, що перебиваю, але я хочу щось сказати. Przepraszam, że przerywam, chcę tylko coś powiedzieć. Ну, а коли вас перебили і перепрошують, то ви можете сказати «не шкоді». «Не шкоді», «нічого страшного», «всього в порядку», «все в порядку». Мов далі, говори далі. Надіюся, моя підбірка фраз була для вас корисною. Якщо так, ставте пальці вверх і підписуйтеся на канал. Також буду дуже вдячна за ідеї у коментарях, про що ще можна зняти відео з польської мови. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте. І до нових зустрічей!